За скільки часу прийдуть перші кошти після оформлення зеленого тарифу? Якщо ви, наприклад, там, я не знаю, якось, давайте візьмемо 20 там, травня оформили сонячну станцію під зелений тариф, то перші кошти ви отримаєте десь до кінця липня. Вони будуть становити той кусочок травня, умовно, 10 днів, і за весь червень. Вони оплату роблять до кінця липня. Колись була така в них, що приблизно десь до 10 липня вони мали би скинути акт звірки вам на електронний адрес. Там буде вказано, скільки вони кіловат прийняли від вас, скільки ви спожили. І десь ближче 20 числа вже скидуть, по якому там тарифу вам пораховано і яка сума до зарахування в гривнях. Але зараз це трошки, на жаль, пізніше роблять. От, наприклад, нам за квітень заплатили 2 червня. Тому от очікуємо, наприклад, за травень кошти десь до кінця червня. Може, знов нам в перших числах липня заплатять. Ну, приблизно десь через місяць там з хвостиком.